Із самого ранку вже кілька днів в Мукачеві кипить робота. Небайдужі збирають допомогу для військових та переселенців. Люди утворюють черги, аби здати необхідне. Волонтери стають у живі ланцюги, аби все відсортувати. Приходять до нас біженці, ми перевіряємо документи. Тобто, вони, це я доношу до всіх інформацію, повинні зареєструватися у ЦНАПі, Центру надання адміністративних послуг. Тобто, їм видають копію паспорта з печаткою ЦНАПу. Тим вони приходять сюди, здебільшого жінки і діти. Чоловіче населення має реєструватися у теробороні або у військкоматі. Це є вимога. Тоді приходять біженці до нас і по потребам, уже перевіривши документи, тут є стіл, і у них запитують, що треба. Речі сюди приносять люди, які мають чим поділитися. За словами волонтерів, таких, на щастя, дуже багато. Стають в ряди волонтерів навіть ці переселенці і біженці вимушені. Люди приходять, люди хочуть бути потрібними. Черга з машин, автомобілів, які готові перевозити в будь-яке місто України. Роботу розпочинають із розміщення оголошень. Для збору допомоги просять ліки, засоби захисту, гігієни, техніку, білизну, їжу та дитяче харчування. Тут приймають усе, адже кожна річ, котру приносять, знаходить своє застосування. Справді молодь настільки свідома, дбає про свою країну, що вони самі приходять і кажуть, ми хочемо допомагати. Скажіть, що я можу зробити, бути корисним в своїй країні? Саме тому, що наша країна в небезпеці. Тому що якщо ми не зупинимо ворога зараз там, то ворог прийде до нас. В такому випадку ми мусимо робити, я безпосередньо постійно на зв'язку з усіма збройними силами України та з нашими хлопцями, які зараз на передовій, і їх цитую їхні слова. Вірте в нас, ви наш тил, і дійсно, ви просто вірте в нас, і ви наш тил, ми витримаємо все заради вас. Варто пам'ятати, непотрібні комусь речі іншим людям можуть вкрай знадобитися. Зараз об'єднані зусилля всіх молодіжних організацій крила нашого центру громадськості. Мукачевська молодіжна рада, більше 150 чоловік працює кожен день. Ми працюємо з 9 і до 20 години щоденно. Волонтери закликають кожного, не будьте байдужими. Сьогодні, як ніколи, дуже потрібна допомога нашим військовим та переселенцям.